Якщо ви вважаєте, що народити дитину – це непосильна праця, поспішайте подивитись найбільш неймовірні пологи тваринного світу. Зробіть глибокий подих, бо на вас чекає 10 найдивовижніших моментів появи на світ живих істот порівняно з муками людини в пологовій палаті. Станьте свідком моментів, які викликають сльозу, вхід параді дикої природи. Земля – планета дивовижного. Дивовижні місця. Дивовижні тварини. Але є тварини дивовижніші за інших. Приєднуйтесь до нас, і ми разом знайдемо найбільш незвичайне і найбільш неймовірне в хіт-параді дикої природи. Десяте місце. Наш хіт-парад відкриває самка диявола. Ця мешканка Тасманії чекає потомства і тому збирає підстилку для свого підземного лежбища. Адже в Австралії дияволи живуть під землею і при цьому віддають перевагу м'якому листю, а не розжареному вугіллю пекла. Але якою б м'якою не була підстилка, пологи все одно відбуваються дуже некомфортно. Незважаючи на всі зусилля, розмір потомства диявола під час появи на світ трохи більший за рисове зернятко. Уявіть, якби таке саме відбувалося з людиною. Життя було б набагато легшим, бо в такому випадку наші новонароджені розміром не перевищували б кульку для пінг-понгу. Як би вам сподобалось народжувати дитину, яка важить 7 грамів? Пологи у цього сумчастого проходять легко. Але сліпим, безволосим і безпорадним цуценятам треба здійснити марш-кидок через живіт мами до молока. Проблема в тому, що цуценят може бути 30, а сусків – лише 4. Мабуть, добре, що ви не тасманійський диявол. Уявіть, як це – бути безпорадним немовлям, якому доводиться битися за життя проти своїх же братів і сестер. А відбувається це, бо виживають лише перші 4 дитинча, які дістались молока. Тасманійський диявол займає 10-те місце в нашому хіт-параді. Його новонародженим нелегко знайти дорогу до сумнівного призу під назвою «Життя». Для переможців життя хороше. Для тих, хто програв, життя коротке. Бо породілля з'їсть тих, кому не вдалося дістатись з заповітного фінішу. Хоча дитинчата людини не брали участі в змаганні за життя. Кожного з нас воно почалося з гонки іншого характеру. Кожен чоловік виводить на старт 500 мільйонів сперматозоїдів. Теоретично цієї кількості достатньо, щоб запліднити всіх жінок Північної, Центральної та Південної Америки. Але, як і в тасманійського диявола, переможе лише найсильніший, бо на фініші чекає одна єдина яйцеклітина. Гонку виграє один сперматозоїд, решта помирає. Це
Це жорстке змагання, але в ньому бере участь кожна людина, щоб з'явитися на світ. У лігві диявола для самки теж настають суворі часи. Хоча пологи рисових зернят були легкими, по мірі дорослішання ці маленькі дияволи перетворюють життя своєї матусі на справжнє пекло. Їй доводиться миритися з цими бісенятами 7 місяців. Чого достатньо, щоб вичерпати терпіння Янгола, не кажучи вже про диявола. Вочевидь, що самець тасманійського сумчастого не займається вихованням своїх нащадків, на відміну від нашого наступного учасника, який виступає в ролі сучасного співчутливого татуся. To the ultimate extreme. Дев'яте місце. Зазвичай, коли справа доходить до пологів, від чоловіків користі мало. Вітаю, панове. Лелека щойно приніс ваших дітлахів. Ваш містер Вільямс важить 3 кілограми, а ваш містер Сміт – 4. Якщо ви підійдете до вікна палати, то зможете їх побачити. Але одна жива істота назавжди змінила уявлення про батьківство. Морський коник займає 9-те місце в нашому рейтингу, тому що ця незвичайна риба народжує потомство в найбільш нетрадиційний спосіб. Хоча починається все традиційно. Самець зустрічає самку, і вони утворюють постійну пару. Все дуже романтично, бо обоє повністю моногамні і ділять все між собою. Але потім самка морського коника виходить у дуже незвичайну декретну відпустку, як каже працівник акваріуму в місті Лонг-Біч Кірсті Форсгрен. Морські коники, напевно, найбільш дивовижний приклад батьківської турботи в царстві тварин. Бо вагітним стає саме самець. Він виношує ікру в животі, живить її, а перед появою потомства на світ він переживає родові муки та перейми. Цей спосіб покликаний полегшити обов'язки самки. Після того, як вона турботливо передає ікру під відповідальність самця, вона може сконцентруватись на подальшому процесі ікрометання. Після того, як самка віддає ікру самцю, і він починає виношувати її, ці рибки утворюють моногамні пари, а самки залишаються поруч із самцями для того, щоб надати їм моральну підтримку, щоб переконатися, що потомство народиться. Морський коник займає 9-те місце в нашій десятці, тому що через місяць вагітності нащадків народжує самець. Його великий живіт може вмістити до 500 крихітних морських коників. Немає значення, хто ти – морський коник чи людина. Вагітність завжди тяжка. Виношування дитини завдає організму багато стресів. На відміну від морських коників, самці людини ніколи по-справжньому не відчували фізичних навантажень вагітності. Так було, доки не винайшли штучний живіт. Надягніть цей костюм, і ви зможете відчути, що таке тягати з собою зайві 10 кілограмів. Ви також дізнаєтесь, як це підвищує кров'яний тиск і тиск на сечовий міхур. Поносіть штучний живіт 1 тиждень, і ви швидко почнете поважати і вагітних жінок, і морських коників.
Але більшість самців вирішить, що з вагітністю найкраще впораються ті, кому це призначено. Особливо побачивши, як тяжко виношує свій плід наш наступний учасник. І все-таки наша десятка – це хіт-парад найкращих. Тільки в нас ви побачите найбільше немовля планети. Батьків, які не можуть зупинитись, та вагітного новонародженого. Далі в хіт-параді дикої природи. Восьме місце. Пташка ківі – найбільш незвичайна перната в лісах Нової Зеландії. Вона веде нічний спосіб життя, не вміє літати, і в неї однієї на планеті ніздрі розташовані на кінці дзьоба, що особливо зручно під час пошуку хробаків. Ківі займає восьме місце в нашій десятці, тому що процес її репродукції надзвичайно складний. Щоб зачати, треба впіймати рівновагу, не маючи при цьому крил. Ківі не найкращий коханець. Схоже, великі зусилля обертаються маленьким результатом. Однак ці погані коханці – хороші відтворювачі. Плід ківі – одне з найбільших яєць на планеті. Воно займає дуже багато місця всередині маленької пташки. І самці ківі треба виштовхнути цього гіганта назовні. Це здається надзвичайно важким, бо курочка ківі такого самого розміру, як і домашня курка. Але її яйце вдесятеро більше. А що якби наша вагітність була, як у ківі? Як це народжувати дитину, вага якої складає 20% ваги породілля? Якби у нас все було так само, то наш новонароджений важив би понад 13 кілограмів. Про матір, яка народила дитину вагою 10,5 кілограмів, розповідає лікар з Теннессі Лоуел Макколлі. Найбільше немовля, яке я приймав до цього, важило 5 кілограмів 500 грамів. А ця дитина важить 1/4 моєї 9-річної доньки. Це великий малюк. Можливо, він і великий, але все одно не такий, як у ківі. Труднощі пернатого не закінчуються після того, як яйце знесене. Тепер його треба зігрівати. Найближчі 3 місяці. А оскільки самка дуже втомилася, цей клопіт лягає на плечі батька. І він робить це сам. Тому що мати вирушає на заслужений відпочинок. Зігріти яйце – це такий самий обов'язок, як і знести його. Самець рідко виходить з гнізда на пошуки корму. Він проводить 80 днів на яйці і до моменту появи пташенят втрачає до 20% своєї ваги. То чому ж ківі витрачає стільки зусиль на одне велике яйце? Більшість птахів несе маленькі яйця. В них з'являється пташенята, яким ще кілька тижнів потрібна допомога батьків. А пташеня ківі може дбати про себе вже через кілька днів. Довга морока батьків з яйцем економить їхній час в майбутньому. Їм вже не доведеться носитися з непосидючим тінейджером. Порівняно з ними людина розвивається дуже повільно. Минають роки, перш ніж немовля покине батьківське гніздо. Розвиток всередині гнізда сприяє тому, що пташенята ківі можуть жити самостійно. Розмір важливий для ківі. Але нас чекає знайомство з твариною, репродукція якої відбувається у більшому масштабі.
Ми стали свідками трьох неймовірних прикладів народження потомства. Нас чекають ще шість учасників десятки, перш ніж ми зможемо назвати найбільш неймовірних батьків планети. Все це попереду, тому залишайтесь з нами, і ви дізнаєтесь, хто лідер нашої десятки. Далі в хіт-параді «Дикої природи». Сьоме місце. Кролики займають сьоме місце в нашій десятці, тому що вони природжені відтворювачі. У кроликів талант робити дітей. Все, що їм потрібно, це поле, травичка та парочка кролиць. Якщо умови сприятливі, кролики можуть заводити нову сім'ю щомісяця і робити це знову і знову протягом щонайменше 10 років. Уявіть собі, що станеться, якщо люди почнуть розмножуватись як кролики. Середня людська пара може народити одну дитину на рік. Якщо ми почнемо розмножуватися як кролики, щомісяця в нас з'являтимуться шість нових немовлят. А ще через шість місяців ці немовлята зможуть уже самі заводити дітей. Репродукція з кролячою швидкістю призведе до того, що через рік в однієї сім'ї буде 144 малюка. То чому ж ми не можемо плодитись, як кролики? В той час, як кролики виробляють велику кількість потомства щомісяця, ми здатні зачати лише одну дитину, і на його розвиток потрібно в 10 разів більше часу. Через 9,5 місяців у утробі дитини стає дуже тісно. І зрештою, а він в 600 мільйонів разів більший, ніж запліднена яйцеклітина. У нас не лише більше часу йде на вагітність, ніж у кролика. Ми ще й більше часу проводимо, виховуючи наше потомство, яке дорослішає неквапливо. У крильчихи на догляд за своїми нащадками витрачається лише 10 хвилин на день. Цього достатньо, щоб швидко їх нагодувати, і ось малюки знову самі по собі. Але деякі люди роблять турботу про кроликів своєю постійною роботою. Ці люди вирощують вухастих для виставок. Вони взяли під контроль їхню народжуваність і тим паче не хочуть, щоб їхні кролики вагітніли від будь-якого статево дозрілого самця. Саме тому в них у клітках завжди по одному кролику. Саме такий селективний контроль над народжуваністю привів до створення всіх цих нових порід. Але першими, хто визнав кроликів чемпіонами народжуваності, були не наші сучасники. В стародавній Європі кролики стали втіленням язичницької богині родючості. Ім'я богині – Остара. Кожної весни вона використовувала кроликів, щоб ті розносили по окрузі яйця – символ нового життя та відродження після суворої зими. Ми більше не віримо в язичницькі ритуали, але свято, яке раніше з нами. Називається воно тепер не Остара, а Пасха. А кроликів роблять з шоколаду. Але деяких людей від них уже нудить. У 1859 році австралійський фермер випустив 2 десятки англійських кроликів на своїй фермі. Через 6 років 24 кролики перетворились на 22 мільйони звірків.
Це нашестя досі завдає збитків країні, розповідає співробітник краєзнавчого австралійського музею Майк Арчер. Гадаю, однією з найсерйозніших проблем, з якою будь-коли стикалася Австралія, можна уявити собі в вигляді полчища здичавілих звірків, кроликів, яке прокотилося через весь континент. Це, напевно, одне з найглибших негативних явищ, які пережив наш континент. Тому не дивно, що австралійці хочуть знайти заміну пасхальному зайцю. Познайомтесь з пасхальним Білбі, сумирним австралійським сумчастим. Цю тварину австралійцям буде приємно бачити і в шоколадному, і в будь-якому іншому вигляді, бо всі, хто стурбований тим, що сталося з австралійською природою, будуть раді тайкома пробратися в магазини цукерок, викинути всіх шоколадних кроликів і замінити їх на смачних пасхальних білбі з шоколаду. Кролики не зможуть змагатись з нашим наступним важкоатлетом. Але це не втримає їх від справи, яку вони знають найкраще. Шосте місце. На шосте місце нашого хіт-параду з гучним сплеском заплив кит. І все тому, що коли доходить до продовження роду, самці роблять це масштабно. Навіть перед появою потомства на світ деякі самки пропливають 6 тисяч кілометрів до свого улюбленого нерестилища. Ці австралійські кити обрали субантарктичні острови Нової Зеландії. Теплі течії роблять бухти цих островів ідеальним місцем для народження потомства. А отже, це ще й ідеальне місце, де можна з'ясувати всі таємниці появи китенят на світ. Насамперед треба сказати, що самка австралійського кита носить дитину дуже короткий час. Заплідненні яйцеклітині савця потрібно лише 12 місяців, щоб розвинутися в плід вагою 900 кілограмів. Яйцеклітині людини потрібно 9 місяців, щоб стати маленьким немовлям вагою 3 кілограми. Важко уявити, що єдина яйцеклітина перетворюється на малюка розміром з невеличкий автомобіль. На щастя, люди можуть спостерігати за утробним ростом свого плоду завдяки винаходженню сонограми. Сонограма – це звуковий малюнок, створений медичним зондом, який посилає ультразвукові хвилі. Радіопромінь високої частоти здатен проникати крізь шкіру матері та повертатись назад, відштовхуючись від дитини, яка знаходиться в утробі. Читаючи відбиті звуки, можна створити фотографію ще ненародженого немовляти. Уявіть, якби можна було зробити сонограму австралійському киту. Ми побачили б, як величезне немовля отримує всі поживні речовини від матері. Виношування такого великого плоду за такий короткий термін спричиняє велике навантаження на організм самки. Тому не дивно, що вона вагітніє один раз на 3 роки. На жаль, клопоту в цієї матері після народження дитини не зменшується. Її новонароджений майже безпорадний. Його перша життєва задача – навчитись дихати. Оскільки китеня ще не вміє плавати, матері доводиться підштовхувати його до повітря на поверхні. Коли малюк починає дихати самостійно, у самки кита починаються гарячі деньки. І все тому, що її нащадок не п'є нічого, крім материнського молока.
і в великій кількості. Фактично, за один день він випиває цієї поживної рідини більше, ніж людське дитинча за рік. Молоці кита в міст жиру перевищує його кількість у тому молоці, яке ми п'ємо з пакетів. Тому дитинча кита росте швидко. Лише за перший рік життя він подвоюється в розмірі. Можете не вірити, але він все-таки не найбільше немовля на морських просторах. Синій кит вдвічі більший за австралійського, а його малюк – найбільший новонароджений на планеті. Його вага при народженні складає 3 тонни, але він швидко росте. За рік він збільшується в 9. Уявіть собі, якби наша дитина росла, як дитинча синього кита. На свій перший день народження вона важила б 27 кілограмів, як 10-річний. Немовлята китів, звісно, великі. Але в нас є ще 5 учасників хіт-параду, які не менш дивовижні. Кітонародження кита лише на 6-му рядку нашої десятки. Вище нього стоять найбільш неймовірні пологи тваринного світу. Ви зрозумієте, чому від цієї вагітної жаби у вас побіжать мурашки по спині. І що спільного у цієї четверні та цього броненосця? Далі в хіт-параді дикої природи. П'яте місце. У природі найбільш неймовірні пологи зазвичай приховані від сторонніх очей. Але сьогодні Бекі Чокет підніме завісу таємниці над процесом запліднення суринамської піпи. У кінці зими у суринамської піпи, тут у зоопарку Гонолулу, все буде чудово. У Дарли і Дуейна буде романтичний настрій і почнеться шлюбний період. І сподіваюся, через кілька місяців у нас буде багато маленьких суринамських жаб. У суринамських піп дуже романтичний ритуал залицяння. Вони метають ікру, як більшість жаб і риб. Потім, коли в самки дозрівають ікринки, і вона готова до спарювання, самець починає залицятися до неї. Він хапає її за талію і притискається до неї. Після цього вони колами пливуть угору по воді. Ось таким чином. Коли вони допливають до самого верху, вона випускає з клоаки ікринки, а він запліднює їх, випускаючи свою сперму. Коли вони падають униз, вона намагається спіймати ікринки спиною, а самець допомагає їй, спрямовуючи ікринки в заглибленні у спині. Потім у її тілі відбуваються гормональні зміни, і шкіра на спині набухає, покриваючи яйця. І лише на вершині спини залишається одне маленьке вільне місце. Суринамська піпа займає 5-те місце в нашій десятці, тому що для неї народження дітей – суцільний спинний біль. Цим жабам треба докласти неабияких зусиль, щоб перший життєвий заплив їхнього потомства став ривком. Якби людина народжувала своїх дітей, як ця жаба, нам би було варто чекати появи близько 100 немовлят. Щодня на світ з'являється понад 350 тисяч нових людей. Одночасно з вами день народження святкує понад 16,5 мільйонів людей на Землі. На щастя, вони не вилізали зі спини своєї мами.
Досить незручно носити дитину в животі. А що, коли близько сотні потомків сидить у вас на спині? Очевидно, краще планувати і переносити свою вагітність, як це робить наступний учасник. Четверте місце. На четвертому місці нашого хіт-параду одна з найпопулярніших тварин штату Техас – дев'ятипоясний броненосець. Він не може згортатися в клубок, як його трипоясний племінник, проте він уміє робити досить цікаві речі в сенсі репродукції. Щоб дізнатись про дивовижні таємниці броненосця, нам треба спуститись під землю. Самка броненосця готується до пологів. На відміну від людей, броненосці можуть планувати час зачаття. Як вам подобається можливість відкласти імплантацію вже заплідненої яйцеклітини? Якщо ви вважаєте, що ваша зайнятість і дитина несумісні, ви просто відкладете її на термін до 3 років. Броненосець може відтягувати вагітність, щоб уникнути посухи чи браку їжі, і таким чином народити своїх дітей в сприятливий період. Це хороший трюк, але в цій вагітності є ще дещо незвичайне. Броненосець завжди відтворює на світ ідентичну четверню. І все тому, що єдиний запліднений ембріон броненосця перед початком росту розпадається на 4 частини. Тому у броненосців діти або 4 самки, або 4 самця, і вони завжди генетично ідентичні. Техасці люблять милуватися своїми броненосцями. Цей броненосець на прізвисько Діглет знайшов серед дітей 4 близнюків. Оскільки вони не ідентичні близнюки, як Діглет і його брати, в них помітні відмінності. Вас скоріше вдарить блискавкою, ніж ви народите 4 близнюків. Хоча народження 4 немовлят досі рідкість в Америці, поява на світ 4 малюків стає такою самою звичною річчю, як техаський броненосець. Клуби для близнюків, трійнят і четвернят стають переповненими. І група вчених, здається, знайшла цьому пояснення. Причина – штучне запліднення. Тільки в США народження 4 дітей за один раз почало складати до 1000% випадків після впровадження сучасних методів. Щоб збільшити ймовірність вагітності, лікарі імплантують у матку більше 1 заплідненого ембріону за раз. І це збільшує ймовірність народження 4 дітей. Але рекорд плодовитості жінки випередив сучасні методи на 2 століття. Рекордсменами стала сім'я Васильєвих з Росії, які жили в далекому 1725 році. За 40 років у них народилось 16 пар близнюків, 7 разів по 3 близнюки і 4 рази по 4 дитини. Це світовий рекорд. 69 дітей. Мабуть, місіс Васильєва хотіла б відкладати свої вагітності, як 9-поясний броненосець. Поки що в нашому хіт-параді ми бачили народження 4 немовлят за раз, родові перейми на спині та гігантське немовля. Попереду нас чекають відважні дами, яким для запліднення не потрібні самці. Далі в хіт-параді дикої природи.
третє місце. Настала весна, розпустилися квіти, і третій номер нашого хіт-параду готується до великого літнього розмноження. У попелиці швидкий бурхливий стиль життя. Переживши зиму у вигляді яєць і вилупившись, вони вже готові до негайного розмноження. Попелиця готова до народження потомства, коли їй лише 5 днів від народження. Тому попелиця – найбільш швидкісний відтворювач на планеті. Одна капустяна попелиця за все життя може народити 41 нащадка. Якби все її потомство виживало, то до кінця літа чисельність попелиці становила б мільярди мільярдів мошок. Тоді Америка була б укрита 4-метровим шаром попелиці. Попелиці доводиться швидко розмножуватись, бо живе вона лише 3 тижні. Тому попелиця народжується вже вагітною. А вам би сподобалось ставати бабусею при народженні своєї доньки? Така незвичайна вагітність можлива лише тому, що комаха може зачати без самця, як пояснює ентомолог Рут Кляйнпаст. Бути попелицею не так вже й весело. Вони відчувають всі тяготи вагітності, не пізнавши радощів сексу. І все тому, що ці самки, а вони і є самки, партеногенетичні. І це означає, що вони можуть розмножуватись самостійно, без участі партнера. Це, якщо хочете, винахід природи для швидкого розмноження. Але згідно з грецькою легендою, колись існувала цивілізація, багато в чому схожа на попелицю. Амазонки – ударні сили цивілізації супержінок. Вони навчені мистецтву смертельного бою. Їхня мета – завоювати, підкорити і поневолити світ чоловіків. Цей вид самців – найслабкіший на Землі. Те, що наше існування залежить від них – сумна реальність. Пекло – ніщо порівняно з лютими полчищами цих жінок. Битва Амазонок. Партеногенезис, звісно, неспокійна тенденція, особливо для чоловіка-ентомолога. Справа ще більше погіршується ближче до осені. Незабаром зима, самки відкладають яйця із личинками самців. Вони виростять і запліднять інших самок, які в свою чергу відкладуть яйця. А яйця чудово переносять зиму. Тільки замисліться, попелиця робить самців лише, коли вони їм дійсно потрібні. Це для мене серйозне занепокоєння. Попелиця не єдина феміністка в природі. Незабаром ми познайомимось з королевою, яка повністю контролює своїх підданих. Друге місце. Другий номер нашого хіт-параду живе в глиняному замку на африканських просторах. У цьому величному будинку живе до 5 мільйонів термітів. Але найголовніша тут королева термітів. Вона дуже велика. Її тіло так роздулося від репродуктивної тканини, що вона ледве рухається. Але їй це і не потрібно, бо за нею доглядають її вірні піддані. Всі терміти колонії – її доньки. Вони отримують вказівки через виділення феромонів, хімікатів без запаху, які королева використовує для керування колонією. І завдяки цим феромонам вона придушує репродукцію своїх доньок, даючи зрозуміти, що вона тут єдина самка, здатна нести яйця. Багато яєць. І тому королева термітів займає 2-е місце нашій десятці. А що якби людина народжувала своїх дітей із швидкістю королеви термітів?
У цьому випадку зріст наших мам складав би понад 18 метрів. Вона б народжувала потомство так швидко, що через два дні воно б заповнило великий футбольний стадіон. Королева термітів може народжувати кожні 15 хвилин і в день давати життя 30 тисячам новонароджених. Уявіть собі місто, в якому в 5 мільйонів людей одна мати. Секс буде більше не потрібний, бо кожен зустрічний на вулиці буде твоїм братом або сестрою. Гадаєте, лише комахи можуть жити в такому місті? Є одна тварина, яка веде спосіб життя терміта. Знайомтесь з землекопом голим. Як і терміти, ці щури проводять своє життя під землею, копаючи тунелі, площа яких може досягати розмірів футбольного поля. У цьому підземному місті є лише одна самка, яка розмножується – щур-королева. Кожні три місяці протягом 10 років вона приносить численне потомство. Вона спарюється із своїми старшими синами і не дозволяє іншим самкам запліднюватись, як і королева термітів. Вона контролює їх за допомогою феромонів, які випорожнює громадський туалет. Феромони потраплять на кожного, хто його відвідає. Королева термітів і королева щурів користуються безмежною владою, але вони все одно не можуть зрівнятися з унікальним відтворювачем на планеті. Ми познайомились з 9 учасниками. Вони кращі з кращих. І лише одна тварина стає унікальною плодоносною машиною. Вона займає перше місце, і зараз ви познайомитесь з нею далі в хіт-параді дикої природи. Перше місце. Десь в цій кімнаті наш переможець. Але перший номер нашого хіт-параду не людина. Це паразит. В кишках більшості савців обідає стрічковий хробак або ціп'як. Цей паразит створює більше потомства, ніж будь-яка інша істота на Землі. Якби одна жінка народжувала як ціп'як, то її діти через два тижні заселили б Нью-Йорк. Ціп'як народжує мільйон немовлят на день. Якщо ви ним заражені, то, напевно, так і відбувається. Стрічкові хробаки – найбільш плодовиті виробники на Землі, бо в них більше статевих органів, ніж в будь-якої іншої тварини. Їхнє тіло – це довгий ланцюг з понад 2000 ідентичних сегментів. І кожен сегмент зайнятий лише виробництвом яєць. Завдання життя стрічкового хробака в тому, щоб його яйця потрапили в інших тварин. Якщо людина їсть м'ясо, заражене ціп'яком, то певна річ ковтає їх. Але ймовірність цього дуже-дуже мала.
Ось чому стрічкові хробаки відкладають так багато яєць з надією на те, що, можливо, одному з них пощастить змінити житло. Деякі з них закінчили своє життя тут, в національній колекції паразитів у штаті Меріленд. Якщо ви їх як слід попросите, доктор Ерік Хоуберг покаже вам свого улюбленого стрічкового хробака. Це Діфілоботріум, один з людських паразитів. Він найбільший з них. Це кишковий паразит. Його довжина понад 22 метри. Ви можете навіть не знати, що він живе всередині вас. У всьому світі цим паразитом заражено близько 50 мільйонів людей. Страшно подумати, що десь в нижньому відділі кишечнику переховується один з 350 видів стрічкового хробака. Хоча вам навряд чи сподобається бути його хазяїном, ви не можете не здивуватись його плодовитості. Тому що коли справа доходить до народження потомства, хробак стає найкращим.